Вітаю на Українській правді. Верховна Рада підтримала законопроєкт, який передбачає добровільну мобілізацію окремих категорій ув'язнених. Цього тижня Рада може остаточно ухвалити нові штрафи за ухилення від мобілізації. Крім цього, в Раді розглядають дві моделі економічного бронювання. Все це відбувається на тлі скандалів навколо ТЦК. А ви перед цим, будь ласка, тисніть вподобайку, висловлюйте свої думки у коментарях і підпишіться на канал, якщо тут вперше. Ірина Фріз, нардепка, членкиня Комітету Верховної Ради з нацбезпеки, оборони і розвідки, моя співрозмовниця. Пане Ірино, вітаю вас. Вітаю. Поясніть, будь ласка, про яку категорію ув'язнених йдеться в цьому законі, який сьогодні було ухвалено у другому читанні? Ну, там підпадають під ці категорії багато осіб, які відбувають строк покарання. Разом з тим, Європейська солідарність не підтримала зазначений законопроект, тому що вважаємо його дещо сирим. І ті статті, які були запропоновані до другого читання, вважаємо такими, що не охоплюють ту кількість осіб, які скоїли злочин в повному обсязі. Ну, зокрема, тобто така категорія осіб, як люди, які скоїли злочин, вбивство ненародженої дитини, наприклад, вбивство жінки, яка була вагітною, але ця стаття не підпала під умовно-дострокове, верніше, під заборону для умовно-дострокового звільнення. Да? Крім того, є питання, і про це говорили в тому числі і представники антикорупційного комітету, зокрема, голова антикорупційного комітету стосовно того, що є лазівки для того, що топ-корупціонери мали можливість відпетляти, умовно кажучи, простою мовою, від відбування покарання, прикрившись тим, що вони йдуть захищати батьківщину під час дії воєнного стану. Тому законопроект так було ухвалено, далі він піде на підпис президенту, але з нашої точки зору логіка і підхід до нього був би більш коректним, якщо б ті статті, які дозволяють умовно дострокове звільнення під час дії воєнного стану, все ж таки були більш ретельно пропрацьовані. Я глядачам скажу, пані Шуляк, глава партії «Слуга народу», сказала, що цей закон стосується осіб, що вчинили, окрім осіб, що вчинили умисні вбивства, гвалтівників, педофілів, корупціонерів, тих, хто вчинив злочини проти основ національної безпеки, а також особи, що займали особливо відповідальне становище, депутати, міністри. Ну і також не дозволять служити особам, засудженим за незаконне виробництво, придбання або розповсюдження та зберігання наркотиків. Ну, власне, так, ваша оцінка цього закону зрозуміла. Я хотів би просто тут ще навести, мої колеги з NGL Media виявили майже 11 тисяч випадків, коли обвинувачені у кримінальних злочинах добровільно мобілізуються, і при цьому судова справа, суд зупиняє розгляд їхніх справ. Тут йдеться про винних у смертельних ДТП, хабарництві. Тобто тут йдеться не про тих, хто вже за ґратами, а тих, кого підозрюють. Це допустимо, на вашу думку? Як з цим бути? Ну, це також має бути врегульовано на рівні закону. Якщо ми говоримо, що в законі про мобілізацію, який набуває чинності від 18 травня, є можливість тим, хто вже відбув строк покарання, але через те, що вони скоїли той чи інший злочин, ця категорія осіб не поверталась на військовий облік, то тепер з набуттям чинності закону про мобілізацію вони матимуть право повернутися на військовий облік і так само виконувати обов'язок громадянина щодо захисту батьківщини. Сьогоднішній законопроект, він звільняє умовно дострокове ну, тобто дає можливість умовно дострокового припинення відбування покарання за рахунок того, що людина добровільно згоджується, громадянин добровільно згоджується йти захищати батьківщину. Та категорія, про яку говорите ви, вона, з моєї точки зору, ще на рівні закону не врегульована. Тому, якщо буде відповідна ініціатива, знову ж таки, від Кабміну щодо перегляду або щодо унормування закону і цієї категорії, тобто які ще не мають вироку, да, умовно кажучи, але готові або зголошуються добровільно йти
укладати контракт для того, щоб нести військову службу під час дії воєнного стану, їх так само потрібно прописати, з моєї точки зору, чітко в законодавчі ввести поле для того, щоб вони так само мали можливість отримати замість вироку можливість боронити державу. Дякую. Далі прошу вас прокоментувати слова глави фракції «Слуга народу» Давида Арахамії, який сьогодні сказав, що в Раді розглядаються дві моделі економічного бронювання. Одна з них стосується податків. Людина платить податки на 35 тисяч гривень. І цих 35 тисяч вистачить на утримання одного військовослужбовця. А інша модель – це… Ну, я процитую Арахамію, умовно кажучи, у вас є 10% людей, яких ви можете забронювати на підприємстві. Хто це буде, керівник вирішуватиме самостійно. За цих людей сплачується мінімальна зарплата бійця щомісяця. Зараз мінімальна 20 тисяч гривень. Арахамія каже, що одна з цих моделей буде ухвалена, врешті-решт. Як ви оцінюєте і одну, і другу, ну і загалом ініціативу економічного бронювання? Я повернусь до передісторії, тобто дійсно були правками внесені до другого читання одна і інша модель, як з прив'язкою до сплати податків, так і з прив'язкою до рівня заробітної плати. Комітет з нацбезпеки відхилив всі ці пропозиції. По-перше, вважали, що закон про мобілізацію він спрямований і на досягнення іншої мети, да, тобто це необхідність створити мотивацію та механізми, які би покращили мобілізацію. З нашої точки зору, так зване економічне бронювання, яке вже набуло в суспільстві достатньо таких своєрідних назв, тобто і відкуп, да, від армії, там і ще там щось, вважаємо за достатньо некоректним, якщо м'яко казати, да, тому що якщо ми говоримо про питання справедливості, то можливість прив'язуватися до рівня заробітної плати або до рівня сплачення податків є абсолютно некоректною. Я можу сказати назвати лише дві, ну як мінімум дві причини. Перше, що якщо ми прив'язуємося до рівня заробітної плати, то ви ж розумієте, що, наприклад, на рівні міст мільйонників або, наприклад, на рівні Києва. Це одна річ, і вона зовсім не буде екстраполюватися на інші міста або маленькі містечки. Відповідним чином в нас знову буде викривлені поняття справедливості, коли в великих містах з прив'язкою або на великих підприємствах, там, де собі можуть дозволити прив'язку до податків або до заробітної плати, люди будуть бронюватися, а всі інші будуть змушені йти і підпадати під мобілізацію. Це є неправильно, некоректно і несправедливо. І це в тому ж числі знову ж таки руйнує єдність суспільства, коли одні зможуть відкупитися від мобілізації через податки чи то через рівень заробітної плати, а інші не зможуть просто через те, що можливості того чи іншого підприємства, да, можливості рівня тої чи іншої зарплати в столиці і в регіонах вони є неспівставними. Ну, тут залежить від того, як називати відкуп це чи не відкуп, тому що, наприклад, здобувачі освіти першої, ну і вищої, ніж попередня, ну їх не називають там ухилянтами і не кажуть, що це несправедливо. Так чи інакше, суспільство ділиться, так, і в тому числі за статтю, за гендером. На чоловіків і жінок одні служать, інші не служать. Тому я до чого просто? До того, що чи депутат має вирішувати справедливо це чи ні? Якщо закон це про правове поле, перш за все, а не про етичне. Абсолютно ви правильно говорите, тут я з вами повністю погоджуюсь, але це правове поле має бути рівнозначним і рівним для всіх в цьому правовому полі. І коли норми є такими, що можуть застосовуватись вибірково до конкретних категорій або за місцем проживання, умовно кажучи, в столиці, або за приналежністю до великої корпорації, де ці рівні заробітних плат можуть бути збережені, то це тоді нерівномірне застосування норм закону в правовому полі, і це є викривлення правового поля, з моєї точки зору. З іншої, те, що ви говорите, ми
Можемо, знаєте, скільки завгодно говорити про необхідність підтримки економіки, але в даному контексті виконавча гілка влади мала би чітко сформулювати критерії. Зараз ми намагаємося це ввести навіть в закон, щоб ці критерії погоджувалися з парламентом, для того, щоб той рівень корупції, який існує сьогодні на рівні постанов для бронювання, насправді не призводив до несприйняття в суспільстві того, що у нас цирки бронюються. Чи якісь там, я не знаю, спортивні команди, я не проти спорту, але спортивні команди бронюються, да, там на рівні цієї постанови, а всі інші підпадають під мобілізацію. Тому в даному контексті, коли ми говоримо, що країна перебуває в війні, потрібно просто переналаштувати економіку в такий спосіб функціонування, щоб вона мала можливість в першу чергу забезпечувати сектор безпеки і оборони. Все є, все інше, з моєї точки зору, під час дії воєнного стану є вторинним. Тому питання тут в першу чергу до виконавчої гілки влади, яка не спромоглася за ці понад 2 роки дати якісні постанови, які би мали чіткі критерії, спеціальності, напрямки сфери економіки, які потребують бронювання, а які не потребують. І тоді, я думаю, і в суспільства було б менше питань до того, хто підпадає під бронювання, і питання економічного бронювання, бо в нас тоді з вами не стояло. Добре, прошу вас прокоментувати також і те, що Рада вже цього тижня може ухвалити нові штрафи за ухилення від мобілізації. Чи великі штрафи, на вашу думку, спонукатимуть людей оновлювати свої дані у ТЦК та СП? Знаєте, ви просто берете один щабель підняття штрафів. Чи потрібно їх було піднімати? Так, потрібно. Більше того, їх потрібно було піднімати ще 2 роки тому, коли розпочалася широкомасштабна, а можливо, і ще раніше, коли розпочалася взагалі війна в 2014 році, для того, щоб не зберігати цю нішу як лазівку, якою користуються недоброчесні громадяни. З іншої точки зору, дивіться, це не просто підняття штрафів, щоб ми з вами чітко розуміли послідовність. Це не лише, умовно кажучи, для фізосіб підняття штрафів на дельта там 17-25 тисяч гривень. Для посадових осіб це може сягати до майже 60 тисяч гривень, коли буде ухвалений законопроект. Це також застосування адміністративного судочинства по відношенню до порушників. Окрім того, що вони потрапляють у відповідні реєстри, дата за адміністративні правопорушення, відповідним чином людина, яка сплатила штраф, має далі йти на ВЛК. Тому що якщо вона сплачує штраф за неоновлення своїх персональних даних, тобто порушення введення обліку під час дії воєнного стану може призвести до винесення першого штрафу. Якщо людина не сплачує цей штраф, може бути винесений другий штраф. Якщо людина не сплачує другий штраф, справа передається до виконавчої служби. А як ми всі знаємо з вами, виконавча служба за несплату штрафів по відношенню до всіх, не лише до тих, хто ухиляється від обліку під час дії воєнного стану, застосовує що? Обмеження. Обмеження ці можуть стосуватися блокування рахунків, блокування майна тощо, для того, щоб людина, яка двічі ухилилася від сплати штрафу за порушення обліку, мала можливість або це зробити, і якщо вже вона після цього нічого не робить і залишається, так би мовити, в сірій зоні, то тоді вступає кримінальна відповідальність. За чинним законодавством вона не змінюється. І за ухиляння від мобілізації під час дії воєнного стану кримінальна відповідальність, яка від 3 до 5 років загрожує ухилянтам. Тобто це не лише Добре. підняття штрафу, це Я процедура, розумію. яка має привести до того, щоб люди не просто хотіли чи не хотіли сплатити штраф, а вони будуть змушені не лише сплатити, бути зацікавленими в тому, щоб в них не було цих штрафів. Ну, а з іншого боку, люди ризикують і більшим. Люди перепливають тису або дають хабарі, а потім їх там ловлять на кордоні, так? І їм загрожують Ми з вже вами говоримо про зовсім інші доброчесних терміни громадян, а ув'язнення. не про доброчесних. Недоброчесні завжди знайдуть можливість, в який спосіб для себе вибудувати логіку, як би ухилитися. Ми говоримо про доброчесних громадян. Я А ви сподіваюся, що знаєте, підняття штрафів. скільки в Україні доброчесних громадян? Просто
Знову ж таки, немає статистики, скільки в Україні ухилянтів. Людей, які точно вирішили, вони не будуть служити. Вони зроблять все, Абсолютно. щоб не служити. Саме для цього було зроблено і ухвалено відповідні декілька законопроєктів, які вже стали, один з яких вже став законом, зокрема щодо створення реєстру військовозобов'язаних, резервістів та призовників, які буде містити достатньо велику кількість персональної інформації про, я думаю, майже всю чисельність людського капіталу, який сьогодні є в Україні, для того, щоб мати можливість склати мобілізаційний план, з якого вони будуть готувати мобілізаційні резерви. І в такий спосіб дуже велика кількість людей, яка не оновила до сих пір свої дані, буде змушена їх оновлювати, тому що неоновлення може призвести до адміністративної, а згодом і до кримінальної відповідальності, якщо людина не робить висновків і не виходить із сірої зони в білу. А як бути, от як оцей шлях пролягає до кримінальної відповідальності, якщо напередодні Комітет з питань правоохоронної діяльності виключив з проєкту нового закону кримінальну відповідальність за непроходження ВЛК? А якщо людина оновила свої дані, вона доброчесна, однак вона не пройшла ВЛК, ну, виходить тільки штраф і все? Чому тільки штрафи? Що Все. Ми ж відбуватиметься говоримо далі? про те, що людина, яка не з'являється на ВЛК, отримує в тому числі адміністративний штраф. Якщо вона Так. сплатила адміністративний штраф, вона йде на ВЛК. Якщо вона Та якщо сплатила не і не йде, сплатила. якщо вона не сплатила, то тоді буде виконавча служба, умовно кажучи, наздоганяти того, хто порушує кодекс адміністративного судочинства, в який вже внесено будуть нові штрафи і нові статті, за що саме вони будуть застосовуватися до громадян-порушників. Добре, є ще одне питання. Воно болюче. Я його ставив вашим колегам. Буває неможливо отримати відстрочку без проходження ВЛК. В той час, як після проходження ВЛК, чоловікам часто видають бойову повістку, при тому, що людина прийшла в ТЦК за відстрочкою, а отримала бойову повістку. Як бути, наскільки це справедливо? Ну, дивіться, по-перше, це несправедливо. По-друге, давайте просто розділимо ваше питання, тому що з моєї точки зору, напевно, є окремі випадки, про які ви говорите. Тому що згідно Так. чинного законодавства, ТЦК не дає відстрочку. Людина приходить в ТЦК з переліком документів, який доводить, що вона підпадає під 23 статтю, яка говорить про відстрочку. Там дуже велика сьогодні кількість категорій, які мають право на отримання відстрочки. Це і усиновлювачі, і батьки-піклувальники, і доглядачі, і інваліди першої, другої, третьої групи, і ті, хто будуть опікунами, чи ті, хто будуть доглядати за своїми батьками, хто має певну групу інвалідності чи батьками дружин, там цілий перелік категорій осіб, які мають право на відстрочку. Тому потрібно приходити до ТЦК не за відстрочку, а для того, щоб вони внесли в реєстр всі необхідні документи, які має на руках людина, які дозволяють їй мати цю відстрочку і поставити в цьому реєстрі оберіг відмітку, що людина довела, що має право на відстрочку. От і все. Тобто немає такого, що ТЦК, якщо є, то це правопорушення і потрібно звертатися до ДБР. Тому що ТЦК, яке має перед собою особу, яка має повний пакет документів, що свідчить про можливість отримання або підпадання під категорію на відстрочку, і вона його відправляє, умовно кажучи, силоміць, як ви говорите, на ВЛК, вона порушує права людини. І тоді прямий шлях заява в ДБР. Не зволікайте з ними. ТЦК теж люди, і вони теж в дуже великої кількості випадків порушують свої права і права людей. А як бути з цими порушеннями, якщо вони систематичні? Я не кажу, що вони систематичні. Якщо от 18 травня буде, просто зараз дуже багато беззаконня з боку, ну, скандалів публічних навколо ТЦК. Що буде після 18-го, коли повноважень стане більше у працівників? Хто має контролювати ТЦК? Якою має бути відповідальність ТЦК? Дивіться, я не є адвокатом ТЦК. З одного боку, була
Гарна ідея відправити до ТЦК тих військовослужбовців, які звільнилися, які мають бойовий досвід, щоб вони безпосередньо далі працювали в ТЦК. Тобто, ви знаєте, там з минулого року, здається, ця ініціатива була. З одного боку, вона виглядає правильно, красиво, але з іншого боку, та кількість людей, яка повернулася з війни. З великої війни, да, яка пройшла пекло, вона теж має свій емоційний стан. І коли спускаються якісь, я не знаю, цидулки з кількістю там необхідної людей, яку потрібно мобілізувати, то я говорю про те, що дуже часто людський фактор спрацьовує не на користь ТЦК і не на користь, в тому числі і військових, тому що ТЦК впереважно, ну, ТЦК це військові, що з моєї точки зору взагалі потрібно реформувати, тому що цивільних мали б мобілізовувати цивільні. Тоді б в нас було менше цих колізій, да, і менше цього несприйняття. Це по-перше. З іншого боку, ви правильно кажете і питаєте, хто має контролювати. Ну, дивіться, до багатьох депутатів звертаються як місцевих рівнів, так в тому числі і до народних депутатів. Я є не виключення. Що ми робимо? Ми звертаємось до ДБР. Якщо є кричущі порушення представниками ТЦК, прав громадянина, які ще й, не дай Боже, призводять до якихось загроз життю чи здоров'ю, це потрібно одразу звертатися до ДБР, вимагати відкриття або слідкувати за відкриттям кримінальної справи і домогтися того, щоб ця особа, яка є представником ТЦК станом на зараз, була звільнена з займаної з посади за перевищення своїх службових повноважень. Ну, як мінімум, якщо це, не дай Боже, не призвело до гірших невиправних випадків. Тому ТЦК має контролювати, в тому числі і суспільство, і медіа, з моєї точки зору, для того, щоб плюс-мінус ввести в це цивілізоване русло. Зараз за новим законом вони повістки будуть зобов'язані вручати з здійсненням фото- і відеофіксації. Це раз. З обов'язковим представленням себе, а не в балаклаві, коли кидаються на людей на вулицях, хапають і затаскують їх там в бусики. Бусик мобілізація ні до чого не призведе, тому що вона не лише вбиває мотивацію, вона вбиває віру в людей до влади. А це є саме небезпечна історія, особливо під час війни. Пані Ірино, дякую вам за цю розмову. Ірина Фріс, Прошу. народна депутатка і членкиня Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони і розвідки, була моєю співрозмовницею. Друзі, долучайтеся і ви в коментарях. Ваші думки цікаві. Тисніть вподобайку під відео і підпишіться на канал.